Всім привіт! Знову вибрався я до свого будиночку. Приїхав на електроскутері, всю дорогу проти вітру. Висадив батарею, думав не доїду. Значить, ось на такому етапі я все тут залишив. Не забрав сміття. Отак, що в мене тут пензлики. Ось трава впала, знайшовся мій алюмінієвий банячок, лопата, каміння там, що я наносив. Моя пічка. Вікна майже всі повставляв. Це все-таки ліс. Мишки знов тут відчули себе, як то кажеться, хазяївами. Бляха-муха. Не знаю. План який роботи. Попробую я можу ту малину всю повністю якось скосити. Буду пробувати. Бо трава вже впала. Все стоїть на місці. Це дуже добре. О, мої пеньки, дошку я забрав. Коротше, ті ведра гнилі. Будемо пробувати принаймні. Принаймні подивимося. Ось як воно виглядає. Йдемо сюди. Отак. Коротше, отакі ліса. Щось сьогодні та й зробимо. Повирізав я ті ліса трішки, хотів зняти, але якось все потім так і не зняв. Знайшов я все-таки там за парканом кусок отакого дуже грубого алюмінію, чи то, напевно, дюраль алюміній. Вирішив з нього зробити все ж таки отаке віконце, тому що у звичайному склі я не знав, як вирізати дирку круглу, а в алюмінії болгаркою в мене дуже воно з легкістю вийшло. Як то кажеться, YouTube в допомогу. У мене вже була, значить, буржуйка, яку ви бачили. Була така труба, яку я колись давно замовив, і вона отак стояла, трошки поржавіла, але, як то кажеться, розміри не втратились. Так я її залишу все, як воно було. Через деякий час мені дали вихідний, і я поїхав спеціально, коли випав сніг. Все засипало, по коліна снігу. Будемо зараз заходити всередину. Тому що, чому я поїхав, це тільки із-за того, що ролик з тою хатинкою зайшов. І, якщо чесно, так я вже заскучився з тою природою, особливо за зимами, тому що я люблю лижі, сноуборди, але після поранення, на жаль, я не можу кататися ні на чому. Оце якось один раз мене вийшло з'їздити на погорки, що я там робив, хіба пив грибну юшку і, самогонку пив, що ж я міг робити. На кріселки я піднявся, на лижах я не катався, тому що поки що мені не можна. Тут уже настрій в мене зашкалює, і я приїхав після обіду, назад уже нічим там добратися. І вирішив, та не то, що вирішив, я їхав з такою ціллю, щоб там переночувати, щоб запалити ту буржуйку та й подивитися, як там було тепло. Приїхавши, я одразу трошки впрів, як ви бачите. Вода в мене замерзла на вулиці і всередині. Ось маємо, тут було ведро джерельної води, але з тої води вийшов кубик льоду. Тут така температура, як на вулиці. Зараз подивимося, скільки в нас градусів. Цей градусник, зразу говорю, барахлить, тому що я помітив це літом, там щось з ним не так, і я думаю, що 10. Відкриваємо наші дверцята, дивимося, що тут робиться. Включаємо лічильник. Добре, що є світло. Лампочка горить, значить світло є. Перевіряємо. Лампочка горить. Це дуже-дуже добре. Все стоїть на місце. Отой, до речі, ті Карпати на ті клейонці треба буде викинути, бо вони вже вигоріли. Дрова я ще тоді підготував, коли не було снігу. То це було десь місяця півтора назад, напевно. Ось так позамерзали вікна. Бачите, я не пам'ятаю, що вам показую, як то всередині.
Бачимо таке велике ліжко, 2 ліжка. Ось такі залізних. І що? Перший запуск нашої пічки в хаті. На вулиці колись давно я її палив і борщ варив. Відео залишу в описі. А зараз ми перевіримо, як воно нагріє цю хату. Зрозуміло, що та хата не утеплена, там всередині нічого немає. Я думав, що там щось є, але насправді нічого нема. Коли робив оцей ремонт, то всі бачили, що там просто з одної сторони дерево, з другої сторони дерево, а всередину пустота. І якби там всередині щось було, то би, звичайно, та хата би дуже класно тримала тепло, а літом би тримала прохолоду. Хоча я скажу, що літом вона навпаки, ну не літом, а осінню, коли вона нагрівається на сонці, потім цілу ніч тепло, вона як термос якось тримає. От так, ідемо ми прогуляємося трошки. Такий сніг нападав. Вийду я на вулицю, подивимося навколо, як у нас почала диміти труба. Я, якщо чесно, дуже сильно переживав, чи буде затягувати всередину дим. Але, до речі, все дуже класно, тяга суперова. Всередину нічого не заходило, навіть запаху не було. Тобто в пічці дуже крута тяга. І це мені сподобалося дуже-дуже сильно. Слідів ніяких нема, думав, будуть якісь сліди, може зайця, собаки, але нічого такого не було. Просто чистенький сніг. То якраз ті перші сніги, ну як, одні з перших снігів. Я якраз був на об'єкті, чекав, можна сказати, свого там дембеля з дня на день, а вийшло 3 тижні безвилазно сидив на об'єкті і попросився, щоб відпустили трошки додому. От я поїхав і на одну ніч вирішив з'їздити на дачу, щоб зняти для вас оцей відеоролик. Трошки пічка починає розпалюватись, температура підійматися, ось такі вікна кольорові. Вже менший димок, вже не такий іде синій. Ого! От так. Ух ти! Дуже гаряче повітря з труби йде. Ну, КПТ тої пічки, звичайно, не є таке супер-пупер. Але для дачі, щоб, наприклад, ніч зігрітися, ну, коли сильно холодно, це дуже добре. Бо можна і в спальнику поспати, якщо нульова температура. Купив я в супермаркеті отакі крильця, гомілки. Думаю, підігрію. Бо, якщо чесно, я став дуже-дуже сильно голодний. Температура, як бачите, ще не альо. Попробуй такою невеликою буржуйкою таку хату обігріти зразу. Пара, як бачите, валить, але пічка вже дуже-дуже сильно гаряча. Шкварчить. Скоро нагріється і будемо нямкати. От, поки я доїхав, оця курка висипалась мені в рюкзак. Так запакували мені. Ну, нічого страшного. Зараз підігріємо і будемо робити нямку-нямку. От так воно валить, така тяга, бачите, всередину нічого не димить. Ну, пічка розігрівається дуже сильно. Але дивіться, яка ж у мене йде пара. Ну, я задоволений. Коли сидиш, в принципі, в якійсь хатці і тріщать дрова в пічці, і це все-таки є запашок, це просто неймовірний кайф. Не знаю, я просто дуже, от зараз в мене такий стан, я навіть не знаю, я зараз озвучую буквально через 2 тижні після того, як я це відео зняв, і просто я насолоджуюсь. Як бачите, плюс 15 вже всередині. Значить, курочку я поїв, вона мені не сподобалась на смак. Просто були в якомусь соусі і без смаку. Ні солі, ні спеції я не відчув. Вирішили собі зварити бульйон. Як ви бачили, води в мене нема. Що робимо? Виходимо, прямо з порогу набираємо сніг. Чим побільше, цілий баняк, бо той сніг розтане і буде 1/3 з того баняку.
І несемо назад до нашої пічечки, ставимо і будемо топити на воду. Вирішив я все-таки зварити бульйон. Беремо зразу, виставляємо наші гомілки, крилишки, ну і все то м'ясо на оцей лід. До речі, дуже файно би було так на базарі продавати. Літом, отак в баняку і в льоді свіжу курятину або свіже м'ясо. Отаке, якщо сподобалось, ставте лайк. Зараз вам покажу. Оце взагалі витвір мистецтва. Що вам це нагадує? Я вирішив пройтись за дровами і дещо побачив. Не знаю, якби спеціально хотів таке зробити, то би в житті би таке не вийшло. В тій, до речі, хатинці я колись був багато дров заготовив. Там є і нарубані, і круглі. Так що палити є чим. От так потихеньку ми йдемо, балдіємо, свіже повітря, сніг падає. Пічечка горить. До речі, тяга дуже класна. От прямо сирі дрова кидаєш і воно нормально розпалює, горить, температуру тримає. Все, вода розтанула, крильця починають кипіти. В мене був отаке парево. Зробимо бульйон, на чому б і ні. На природі гарячий бульйон. Є приправа, я ще маю сіль, перець. І я думаю, що буде дуже смачно. Тим більше, що на природі навіть хліб з майонезом, там не знаю, може бути смачним, просто з помідором. Ліпше, напевно, з помідором. От і маємо 25 градусів. Вода підходить до кипіння і я вже просто хочу їсти. Ось, які вже у нас вугілля, дуже вже такі червоні, яскраві. Кипить. Зараз ще трошки покипить, я буду накривати. І що в нас виходить? 35 градусів. Якщо він показує 35, то я думаю, тут більше 40. Отак я напарив оцю нашу хату, що вирішив роздітись до трусів і затанцювати для вас танець щасливого козака. Аж самому смішно стало. Ну що, робимо баньку. Ось так воно кипить. До речі, я маю навіть каміння для баньки. Ну і вийшов я вам показати, що природа зробила. Що вам це нагадує? Ну це просто капець. Як воно так намело, я згадував, що там є під низом. І так само, а то, що вам нагадує, ну я тут трошки приложив свої руки вже. Ну це капець. Це просто капець. Та хата прям мене хоче і кличе. Я сподіваюся, що я скоро туди приїду і буду все робити. Так що пишіть в коментарях, хто перший раз на це відео попав, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте. От дивіться, зранку я вже збираюсь. Маємо тонаганку, зі шашлика, отакий получився кирпич, як то кажеться, і огірки пустили іголки. Ну, якесь таке відео, поки що коротеньке. Будемо чекати, як то кажеться, дембеля. І зразу на лікування в свій санаторій, на трудотерапію, тишину, відпочинок і щось потихеньку там робити. Попробую туди заїхати на місяць і будемо, як то кажеться, влаштуємо виживання в дикій природі і будемо, як то кажеться, ставити на місце свої мозги. От так, от то моя любов. Я в шокі. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте, всім миру, щастя і добра.